У сквері містечка Стерлінг поблизу Вашингтону кипить робота. Волонтери збирають аптечки для українців. На складі формують вантажі і через американську благодійну організацію United Help Ukraine їх регулярно передають в Україну. Ми це доставляємо на склад тут до наших партнерів. Це відправляється літаком. З літака це перекладається в Польщі на фури і везеться у Львов. У Львові уся гуманітарна допомога потрапляє ось на цей склад. Тут у нас бронежилети, спеціальні такі плитоноски, система Молі, дуже класні, сертифіковані. Це все плитоноски. Тут тактичні окуляри. От цілий такий ящик в нас. Взуття пішло. Тут усю гуманітарку сортують волонтери та розподіляють згідно заявок. Це гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб. Це тактична медицина для наших військових, це тактичне спорядження для наших військових, це засоби гігієни, медичні засоби, апарати ШВЛ, пожежне обладнання та інше. Усе дуже якісне, особливо цінні аптечки, каже волонтерка Оксана, яка за фахом лікар і якраз приїхала на склад, щоб забрати замовлення та доправити його на передову. Ці аптечки, яких називають ще в народі натівські, вони саме такі, вони містять все те, що необхідно. По-перше, вони містять дуже якісний, правильний турнікет. Це той засіб, який в першу чергу людину захищає її від втрати крові і від смерті. Містять якісні бандажі, оклюзійні пов'язки, ножиці. Готуватися до вторгнення Росії в Україну українська діаспора в США почала ще в січні. Вже збирали кошти та влаштовували антиросійські мітинги. Тож з першого дня війни американці почали дуже активно допомагати. Однак з часом формат допомоги змінився. На жаль, втома існує. І фонди такі, як ми, отримують менше пожертв, які йдуть органічним чином. Що ми називаємо органічним? Це люди перші місяці війни, вони просто нічого не питаючи давали гроші. Тепер це трошки інший підхід. Зараз, по-перше, ми дуже багато робимо фандрейзерів, і дуже багато люди роблять фандрейзерів. І те, що ми закликаємо робити. Наприклад, в нас ідуть концерти, які кошти з яких йдуть на нашу організацію. Звичайно, допомога пересічних американців зменшується. Але в той самий час досить багато приходить до нас корпорації, великих корпорацій, які дають великі пожертви. І це не припиняється. Американські друзі обіцяють допомагати доти, доки Україна не переможе. Вікторія Балицька, Світлана Прокопчук, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.